В Албанії акція протесту переросла у штурм Міністерства внутрішніх справ. Люди вийшли на мітинг через убивство порушника комендантської години. Вимагали відставки міністра, жбурляли у будівлю важкі предмети та підпалили ялинки. У сутичках постраждали двоє поліцейських та журналіст. Нагадаю, у вівторок правоохоронці застрелили 25-річного чоловіка, який проігнорував накази офіцера та нібито мав у руках зброю. Комендантську годину задля зупинення пандемії Албанія запровадила на початку листопада.